Culture Bridges – це програма, яка надає грантову підтримку українському та європейському культурному сектору для реалізації спільних проєктів. Крім цього, вона передбачає тренінгові можливості, і Book in the Future є якраз першим нашим проєктом, де всі європейські країни представляють свій досвід в видавничому секторі на книжковому арсеналі в Києві. В Україні немає такої традиції, як на європейських книжкових ярмарках, робити бізнес-сцену, гуртуватися. І тому ми запросили 9 експертів з 8 країн Європи. Вони дають, з одного боку, експертний погляд на останні тенденції книжкового ринку. З іншого боку, вони намагаються дати якесь натхнення українським видавцям, а також і майбутнім видавцям. There has been a steady increase in people buying products and services for private use online. And I will email tomorrow. Друга частина проєкту Book in the Future – це літня школа, яка відбувається в форматі літературної лабораторії. Ми визначили фокус «Новий маркетинг», тобто те, яким чином сьогодні досліджують свою аудиторію видавці, те, яким чином аудиторія ця формує запит до видавців. Протягом 5 днів були досить насичені сесії, досить кураторський підбір спікерів, бо кожен з них зі своєї області, кожен зі своєю важливою темою. В тому стані, в якому сьогодні в Україні знаходиться книговидавництво, воно дало, наче, такі імпульси, до чого можна йти. Це стає трендом, коли знання, за знання не треба платити, а треба їми ділитися. Це для України не є ще культурою. Те, що ми всі знаходимося в одному просторі і сідаємо інколи за різні столи один з одним працювати, це все дає можливість, що ми знайомимося один з одним. Особисто мені взагалі пощастило, я сижу поряд з директоркою відділів продажу. Ось тому так, ми з нею спілкуємося, якраз вона мене консультує. Ми розуміємо, що ми дуже відрізняємося від іноземних гостей, та і наш ринок дуже сильно відрізняється від їхнього. Мабуть, настав час нам всім сідати за якийсь умовний круглий стіл з українськими видавцями і робити якісь далекоглядні кроки на розвиток книжкового бізнесу. Book in the Future – це перший спеціальний проект в рамках Culture Bridges. Далі їх буде ще 4, і ми сподіваємося, що кожен з них буде поштовхом для розвитку мистецького сектору України і призведе до ще більшої кількості партнерств.